Доброго дня, дорога церква! Ми підготовили для вас коротенький відеозвіт нашого будівництва. Хочу нагадати вам, що будівництво великого зала має найвищу категорію складності – СС3. Тому всі будівельні роботи виконує генпідрядник, також субпідрядні організації. І все контролюється великою кількістю інженерів, геодезія, авторський нагляд, технічний нагляд. Я стою перед сценою великого зала, за мною вже збудована сама сцена, під сценою є репетиційна база, зал розбитий на декілька класів, де будуть відбуватися репетиції безпосередньо. Зараз відбувається теплоізоляція, а також гідроізоляція. На цю хвилину на наше будівництво великого зала ми витратили вже більше 100 тонн металу, а також заляли біля 700 кубів спецбетону. В ці місяці під час активного будівництва кожного місяця нам саме будівництво обходиться біля 3 мільйонів гривень. Наше будівництво великого зала – це дуже складний процес, і сама конструкція – це також у нас дуже складна, набагато складніше, ніж палац спорту в Києві. І складність ще організації будівництва полягає в тому, що ми будуємо на цій будівельній площадці майже навіть більше 90% площі. Тому велика проблема з переміщенням техніки, а також одночасного будівництва. Потрібно щось зробити в одному місці, щоб потім будувати в іншому місці. Нарешті ми дочекалися того моменту, коли ми змогли розрівняти всередині великого залу площадку, зробити підготовчий насип і завести автокран. На техніку ми тратимо кожен місяць більше 200 тисяч гривень на самосвали, екскаватори, крани. І завдяки цій великій техніці, яка вже буде постійно знаходитися на цьому місці, ми будемо тратити на автокран в 2 рази менше фінансів. Ми знаходимося біля задньої стіни великого залу, там де балкони, фойє і туалети. Як ви бачите, завершується монтаж арматури та опалубки, під розтвірок, тобто фундамент, і будуть виганятися вже стіни. Через 2 неділі ми плануємо підійти до залиття наших колон. Ми надіємося, що буквально протягом 4-5 місяців ми вже колони всі будуть змонтовані і також будуть встановлені балки нашої криші. Да благословить нас Бог в будівництві великого зала, що ми не зупинялися. З місяця в місяць ми будували, і наш зал, згідно наших планів, він був збудований.